Путін може завершити цю війну за 5 хвилин самотужки. Сікорський закликав не змушувати Україну до переговорів з Росією. Найкращим сценарієм закінчення війни в Україні є не переговори з Росією, а збільшення Києву військової допомоги, щоб країна могла відвоювати всі захоплені окупантами території. Агресор має зрозуміти, перемогти він не зможе. Про це говорить, базує, так би мовити, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час геополітичного діалогу під егідою видання Foreign Policy. Глава польського зовнішньодипломатичного відомства нагадав, що російський диктатор Путін може зупинити війну за 5 хвилин. Для цього йому варто віддати наказ своєму міністру оборони, а радше агресії країни-агресорки на виведення з України всіх своїх військ. Водночас Україна не має можливості закінчити війну так, бо не ми її починали. І ми свої війська не відправляли нікуди, окрім як для захисту своїх територій. Глава МЗС Польщі додав, що Росії не можна вірити, адже 2004 року Путін поставив підпис під двосторонню угоду з Україною, тепер сам же його порушує. Також Сікорський додав, що війна Росії проти України за своєю природою є колоніальною, яка може тривати роками, поки Москва не зрозуміє, що початок її агресії проти сусіда був помилкою. Ймовірно, росіяни вже досягають такого пункту, але вони все ще мають зрозуміти неприйнятність ціни. Саме тому війна триває. Вона може зайняти ще кілька років. Якщо вона завершиться раніше, це буде бонус. Чим швидше ми переконаємо Путіна, що він не може перемогти, тим швидше ця війна завершиться. Але ми не повинні говорити Україні, що робити, поки українці не повернуть всі окуповані території. Тому що те, що росіяни роблять на цих окупованих територіях, ми не стали б терпіти в наших країнах. Якщо ви кажете, ми повинні вести переговори, це означає, що ми повинні дозволити Путіну нехтувати ним же ж укладеною угодою і повірити, що він не порушуватиме нову угоду. На мою думку, це не виглядає надійно. А тим часом втрати Росії та ціна, яку вона платить у війні в Україні за добу з 3 на 4 липня становили 1200 окупантів. А загалом з початку повномасштабного вторгнення агресор втратив близько 547 470 солдатів. Щодо закликів країн глобального півдня до територіальних поступок з боку України, Сікорський зазначив, що Україна має право на збереження міжнародно визнаних кордонів. І навіть якщо влада колись вирішить по-іншому, то це буде наша справа, справа України та наше право. Сікорський нагадав, що Індія, яка намагається нав'язати теж Україні переговори з РФ та поступки, має власні прикордонні суперечки з Пакистаном та Китаєм. Я не бачу, що в якійсь перспективі Індія має намір поступатися власними територіями, незважаючи на те, що там тривають певні зіткнення на кордонах і прояви тероризму. Україна має право на збереження міжнародно визнаних кордонів, наголосив він. Хто ж замінить Байдена? І які в нього шанси перемогти Трампа? А тізер – ніхто. До кінця. Байден пообіцяв, що не зніматиме свою кандидатуру з виборів. Крім того, ЗМІ дізналися, що Байден оголосив про успішне проходження медичного огляду. Всіх же ж хвилює, як він себе почуває, чи є в нього деменція. Ні, немає, казала Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому. Президент США Джо Байден пообіцяв залишитися в президентських перегонах до кінця. Ось так, бачите, піду і не покорюсь. Про це він заявив під час телефонних розмов із представниками штабу та під час зустрічі із законодавцями і губернаторами від Демократичної партії. Про це нам повідомляють видання Політіко та Reuters. Вони посилаються на свої джерела з команди Байдена. Співрозмовники зазначили, що до розмови Байден приєднався зі стурбованими членами своєї передвиборчої команди. Він заявив, що не збирається знімати свою кандидатуру. Нікуди не піду і крапка. Президент США Джо Байден пообіцяв залишитися в президентських перегонах до кінця. Про це він заявив, зустрічаючись із своїм штабом, із законодавцями від Демократичної партії. Ось так, бачите, хоч співрозмовники зауважують, що до розмови Байден приєднався з занепокоєними членами своєї передвиборчої команди, але нікуди не піде. Тим часом продовжують аналізувати і наслідки тих дебатів, які відбулися минулого тижня, які ми побачили, за результатами яких кілька медіа одразу почали розмірковувати, хто ж може замінити Байдена, в разі якщо він не дотягне або сам зрозуміє, що більше не може. Але бачимо, що він хоче, хоч, можливо, і не до кінця може. Не Мішель Обама, точно. Стало відомо, кого у Білому домі вважають найкращим кандидатом на заміну Байдену, якщо той відмовиться від виборів. У Білому домі, а також у Демократичній партії США вважають, що віце-президентка Камала Харріс є найкращою альтернативою для заміни Джо
Джо Байдена, якщо він вирішить не брати участь у президентських перегонах. У Штатах ще ніколи не обирали жінку президентом. Про це пише видання Reuters із посиланням на джерела в оточенні Байдена, Білому домі та Національному комітеті Демократичної партії. Співрозмовники журналістів кажуть, що Харріс має найвищу впізнаваність серед усіх альтернатив і найвищий рейтинг серед демократів, яких можна серйозно розглядати як кандидата в президенти штатів. За інформацією Reuters, деякі впливові демократи запропонували як альтернативу Байдену губернатора штату Каліфорнія Гевіна Ньюсома, губернаторку штату Мічиган Гретхен Вітмер і губернатора Пенсильванії Джоша Шапіро. За словами співрозмовників, 59-річна Харріс, якщо її висунуть кандидатку від демократичної партії, отримає гроші, зібрані на кампанію Байдена, та успадкує інфраструктуру його передвиборчої кампанії. Згідно з опитуваннями Reuters, Харріс відстає від Трампа всього на 1 процентний пункт – з 42% до 43%. Відповідно, що є різницею в межах похибки опитування в 3,5 процентних пунктах. Крім того, джерела розповіли, що вона вже пройшла національну перевірку і пережила інтенсивну перевірку з боку республіканців, а низка впливових демократів вірить, що Харріс може перемогти Трампа, якщо Байден відступить.